Друзі, вітаємо усім доброго ранку. Слава Україні, слава нашим Збройним силам і смерть російським окупантам. Розпочинаємо новий ефірний день у студії 24 каналу. Працює для вас Анастасія Зазуляк, мене звати Андрій Дрозда. І далі будемо говорити про найважливіші новини події сьогоднішнього дня, 17 листопада, п'ятниці. Маємо дуже інтенсивні події і на фронті, і в прифронтовій зоні. Звідти багато новин, власне, стосовно роботи наших військ проти ворога. І у звітах Генштабу, знову ж таки, зашкалюють показники знищеної кількості ворогів, їхньої техніки. Крім того, ця ніч була так само доволі активною, оскільки росіяни атакували шахедами, знову ж таки, вже за доволі таким відомим нам маршрутом через південь на захід країни. І, власне, цих шахедів було чимало, довелося попрацювати нашим захисникам неба. Тож почнемо із огляду оперативної ситуації, що відбувалося за останній час по всій країні, і, власне, в контексті цих повітряних атак. Далі перейдемо на ширші обрії, на інші теми, зокрема, стосовно заяв і публікацій і західної преси, і президент Зеленський про це говорив, що Україна перехопила ініціативу у Чорному морі. Цей рік був знаковий саме для посилення наших позицій в акваторії Чорного моря і для знищення російського чорноморського терористичного флоту. Ну, а крім того, поговоримо про те, як розгортається ситуація з допомогою, оборонною допомогою Україні, оскільки Пентагон знову звертається, якраз Міністерство оборони США і його представники і речники до Конгресу США, аби там активізували процес затвердження пакетів оборонної допомоги і плану цієї оборонної допомоги на наступний рік. Власне, ця дискусія триває. Як зміниться ситуація взагалі в геополітичній площині після зустрічі президентів Джозефа Байдена та президента Китаю Сі Цзіньпіня у Сан-Франциско, теж сьогодні будемо говорити, власне, із експертами у цій сфері. Тож, новин і тем багато. І почнемо, очевидно, якраз із оперативної ситуації, оглядати, якою була атака цієї ночі шахедами і куди ці дрони прямували. Справді, ця ніч, знову ж таки, була для українців неспокійною, як і багато попередніх, але от ми станом на ранок маємо вже статистику від наших повітряних сил, і от наші сили ППО повідомили, що збили 9 з 10 шахедів, які, власне, вночі летіли по Україні, зокрема, головна атака, яка була саме спрямована на Староконстянтинів. Відомо, що от бачимо зараз це перед нами фотографію, так, 9 з 10 вдалося збити, абсолютно більшість, 90% із цих шахедів, вони всі летіли з напрямку Приморсько-Ахтарська з Росії. Це такий типовий напрямок, звідки так летять оці шахеди. І от повітряні сили повідомили про те, що до відбиття повітряного нападу було залучено винищувачі, зенітні ракетні підрозділи та мобільні вогневі групи. І в результаті бойової роботи так 9 оцих ворожих безпілотників вдалося знищити, зокрема, в Миколаївській, Одеській, Житомирській та Хмельницькій областях. Окрім того, знову ж таки, наші сили ППО повідомили про те, що ворог застосував кілька зенітних керованих ракет С-300 на Донецькому напрямку і, на щастя, попередньо без втрат. Бачимо, що справді цієї ночі, знову ж таки, було неспокійно, але наші сили ППО абсолютно блискуче справилися зі своїм завданням. Лише один із шахедів кудись таки долетів. Поки немає інформації саме, де було гучно, але абсолютна більшість була збито. Повітряна тривога тривала абсолютно майже по всій території країни, від півдня і аж до Хмельниччини. До речі, із такого важливого, і стосовно нашого ППО, справді знаємо, що ця зима, знову ж таки, буде складною. Про це кажуть як і іноземні медіа, і різні аналітики, так і наше вище політичне військове керівництво. Але вже наразі вся, так, і президент України, і всі дипломати, і абсолютно усі, хто може, так, хто причетний до того, аби допомога Україні не припинялася, кажуть про те, що головне наше завдання – це посилення ППО. І от вчора в вечірньому зверненні Володимир Зеленський також говорив про те, що Україна посилює ППО і справді наразі немає 100% захисту неба, але тим не менш уже багато вдалося. Можемо послухати цей шматок, що говорив президент. Географія нашої співпраці заради повітряного щита для України дуже широка. Не все зараз можна розказати публічно, але що абсолютно точно, так це те, що Україна постійно стає сильнішою. Можливості нашої ППО збільшуються. Звичайно, це ще не 100% захисту. Багато роботи попереду. Такі міста, як Харків, такі регіони, як Донеччина і Запоріжжя, потребують більше систем, більш безпеки.
Тож якраз акцентував на тому президент Зеленський, що схід країни, прифронтові райони, області, регіони потрібно обороняти і посилювати там якраз кількість систем ППО, їхню ефективність, оскільки у нас дуже багато задіяно цих систем ППО безпосередньо біля фронту, аби супроводжувати і прикривати наші війська, які продовжують наступальні операції і, власне, і збивають там ворожі літаки, оскільки Росія задіює авіацію дуже серйозно. Але ми не розуміємо також, що і в тилу дуже багато інфраструктурних об'єктів, енергетики, критичної інфраструктури потрібно захистити із неба, оскільки терористичні ці атаки і удари будуть наростати. Російські лише в Криму Росія накопичила приблизно 800 ракет різного типу і калібрі «Онікс». Про це нещодавно говорила речниця, власне, нашого південного напрямку, наших військ, які працюють на півдні, Наталія Гуменюк. І якраз це число, кількість ракет, які росіяни зосередили лише на анексованому півострові, свідчить про те, що дуже серйозно ворог готується до цих атак. Так само з'являлися інформації про те, що на ключових аеродромах російського базування стратегічної авіації теж Росія звозить туди ракети, і є підтвердження того, що така активність відбувається. Але Україна справді посилює системи ППО і захист неба системно, регулярно ця робота відбувається. Це діалоги тривають із нашими західними партнерами. От лише і за останній цей тиждень було підтверджено передачу з боку Німеччини установок «Айріс-Т». Перед тим була заява про те, що НАСАМС, додаткові системи, так само стали уже добою до захисту українського неба. І тема ця підсилення українського ППО з української ППО постійно зринає у розмовах при зустрічах із ключовими дипломатами західних країн або ж лідерами урядів. Зокрема, у розмові з Джастіном Трюдо вчора буквально президент Зеленський обговорював це питання з прем'єр-міністром Канади. Далі був візит міністра закордонних справ Великої Британії Девіда Кемерона, де так само обговорювалося, зокрема, і це питання. Тому питання абсолютно нагальне, важливе, є серед пріоритетів роботи нашого політичного керівництва, тому розуміємо, що про нього не забувають. Ну, тим часом, якщо говорити про фронт, то на фронті за цю добу Сили оборони України здійснили 72 бойові зіткнення з ворогом, тобто довелося відбивати значну кількість ворожих атак на ключових гарячих напрямках, де мова і про Куп'янськ, і про Авдіївку, де ворог продовжує наступальні дії. Крім того, активізувалася ділянка фронту між Авдіївкою і Бахмутом в районі Горлівки, де українські військові якраз продовжують наступальні операції, і от там йдуть бої за ключові висоти, за позиції. Про це вчора не повідомлялося і в низці звітів про ситуацію на фронті. Ну і загалом бачимо, що повітряні атаки з боку ворога не припиняються. От за минулу добу 12 ракетних ударів, 47 загалом авіаційних ударів. Це скидання керованих, коригованих авіабомб, зокрема, включено цю статистику. Ну і так само противник здійснив ще 38 обстрілів із РСЗВ по різноманітних українських населених пунктах. От Херсонщина у цьому сенсі якраз так само виділяється, тому що там дуже багато цих обстрілів зафіксовано. І от інформація від якраз місцевої ОВА, від Олександра Прокудіна, начальника Херсонської військової адміністрації обласної, полягає в тому, що внаслідок цих обстрілів, на жаль, є і загиблі мешканці Херсонщини, і також багато поранених. Серед поранених, зокрема, 15-річна дівчинка, і загиблих загалом шестеро людей за минулу добу саме на Херсонщині. Ворог обстрілював Херсонщину із танків, із градів, із артилерії, з мінометів. Тобто ми розуміємо, що загалом прибережна особливо зона, райони – біля Дніпра залишаються надзвичайно небезпечними у цьому сенсі. І якраз, власне, операція, яка здійснюється на лівому березі, одним із завдань її наступальної операції українських військ на лівобережжі є відсунути лінію фронту і можливості ворога зменшити щодо обстрілів правобережжя, аби не страждали, зокрема, і люди, і мешканці Херсона та інших селищ, міст, які розташовані близько до Дніпра, куди росіяни дістають от своєю артилерією, авіабомбами тощо.
Справді, дійсно, буквально кожного дня Херсон обстрілюють абсолютно безжалізно, терористично. Росія атакує і вдень, і вночі. Дійсно, вчора лише за одну добу загинуло 6 людей, а 10 отримали поранення. І що важливо тут зазначити, що серед цих 10, які отримали поранення, на жаль, є навіть дитина, це 15-річна дівчинка поранена, вона отримала якраз травми під час денного обстрілу, її госпіталізували, і наразі її стан стабілізують, але, знову ж таки, росіяни абсолютно не обирають, кого вбивати. Їм абсолютно на це байдуже. І також серед, наприклад, загиблих, за останню інформацію, є 75-річна жінка, яка просто загинула у власній квартирі, оскільки також був обстріл і отримала травми, несумісні із життям. Ймовірно, це також були осколкові якісь поранення, і от 75-річна жінка таки загинула. Щодо того, що хто ще постраждав, це абсолютно різні вікові категорії. Знову ж таки, 39 років, 63, 63, 46 років. Також ще двом херсонцям надали на місці допомогу. Це 60-63 роки. Тобто бачимо, що дуже багато пенсіонерів. Тож обстріли Херсонщини абсолютно не припиняються ні на жодного дня. І от як вдень, і вночі абсолютно щодня Росія атакує саме Херсонщину. А тим часом також було неспокійно на тимчасово окупованих територіях. Цієї ночі з'явилася інформація, зокрема, від міського голови Мелітополя Івана Федорова, який повідомив про те, що ввечері 16 листопада в окупованому Токмаку таки пролунали вибухи. Наразі точно невідомо, що лунало, що це були за вибухи, що саме там відбувалося, але, кажемо так, Федоров дуже коротко написав, що Токмак – недобра ніч для окупантів, відомо про два вибухи, які чули місто і передмістя. Загалом, нагадаємо так, що останнім часом на Запоріжжі дійсно часто вибухає, часто прилітає як у склади, так і абсолютно десь в тил ворога, так і в їхню бойову техніку. Тож, безумовно, що сьогодні до кінця ранку точно будемо знати, де саме там були вибухи в Мелітополі, де було неспокійно і чи вдалося вцілити у якісь із, наприклад, штабів окупантів. Тим часом на Запоріжжі також вчора з'явилася цікава інформація про те, що українська ДРГ нібито на запорізькому напрямку перетнула лінію фронту, зняла російських військових, так, вартових біля розташування, зайшла до підвалу та розстріляла особовий склад ворога. За попередньою інформацією, є багато 200-х і 300-х кадирівців, коментують у різних телеграма-пабліках, що це справді така жирна операція. Маємо навіть короткий коментар з того місця, можемо послухати, що там вчора відбулося. В результаті примінення безшумного оружия, то есть были сняты часовые, противник зашел в подвальное помещение, которое бы использовалось под располагу. Вот. Забросали гранатами и засыпали пулями, то есть сплошным огнем. Взагалі є кадри підтвердження цих російських втрат, але вони надзвичайно жорсткі, і ясно, що показувати їх ми не можемо, але їх можна знайти легко у різноманітних телеграм-каналах, які висвітлюють бойові дії, де, власне кажучи, можливо подивитися ці кадри для тих, в кого міцні нерви. Ми не рекомендуємо, звичайно, шукати подібні відео, тому що там справді м'ясорубка відбулася на запорізькому напрямку, і українська ця група розвідувальна, диверсійна, можна і так назвати, дійсно завдало ворогу значних втрат. Взагалі про запорізький напрямок і про втрати там говорять зараз багато, зокрема говорять і російські генерали, той же генерал-полковник Теплінський, якого призначили командувати угрупуванням окупаційних військ Дніпр на півдні. І досі Теплінський також і очолює, є командиром повітряно-десантних військ штурмових російських. Він розповів відверто, от у свіжому відеозверненні, вчора дуже активно цю цитату поширювали. І цей фрагмент звернення Теплінського. Якраз цей генерал розповів про те, що на запорізькому напрямку великі, дуже відчутні втрати в еліти російських військ. Саме у десантників, штурмовиків. Там є зафіксована загибель, ліквідація значної кількості офіцерів, цілих підрозділів окремих, там цілими ротами росіяни втрачали свою десантуру, яку кинули на підсилення власне лінії фронту оборонних позицій в районі Токмака, в районі Роботиного, Новопрокопівки, Вербового. І от Теплінський чомусь не витримав і прямо про це почав говорити з іменами, з званнями цінних для нього офіцерів, підлеглих.
які вже, власне, загинули в ході боїв біля Роботиного, біля Токмака. Отож, насправді, ситуація з ворожого боку, попри нібито незлічиму кількість резервів, яку росіяни підтягують на ключові напрямки, не така проста абсолютно. Ті підготовлені, їхні офіцери, їхній особовий склад, він так само згоряє у цій війні у великій кількості. І це турбує навіть і найвище командування на рівні генералітету. І заяви Теплінського яскраво про це свідчать, що є такі проблеми у ворога. Крім, власне, подій на Запорізькому напрямку і роботи українських диверсійних груп, яка є цілком ефективною, у нас також діє і підпільний рух у Криму, в анексованому Криму, і там руха теж, якраз теж оприлюднив дуже цікаві кадри стосовно роботи наших інформаторів і розвідувальних фактично агентів на території військових частин росіян, зокрема із Феодосії з'явилися кадри, які ми зараз бачимо на екрані, йде мова про те, що агент теж пробрався вночі на територію військової частини номер 80393 у Феодосії і зафіксував чітке перебування там різноманітних важливих об'єктів. Це і автопарк, де росіяни свої автомобілі, власне кажучи, паркують і зберігають, так, і казарми, і штаб, і склад з БК, де розташований, тобто зафіксували точні координати місця розміщення усіх цих об'єктів. Автомобільні бокси, склади з БК, казарми, штаб по цьому всьому. Тепер буде дуже зручно запускати ракети чи дрони і високоточно вже бити, знищувати всі ці от можливості, резерви ворога у тилу в анексованому Криму. Оприлюднену, отриману інформацію вже передано відповідним структурам, які точно демілітаризують цю військову частину, заявили у Росія теж. Ну, власне, те, що це взагалі ситуація була оприлюднена разом із відео, з ілюстраціями, може свідчити також і про намагання досягти психологічного ефекту по ворогу, навіть у Феодосії, навіть от, власне, в Криму, де росіяни думають, що вони більш-менш у безпеці перебувають, і це відчуття у них зникає. Тобто відчуття захищеності, безпеки вони не можуть досягнути навіть там, навіть от, власне в анексованому Криму. І знаємо, що і туди по Феодосії прилітає доволі регулярно, поруч там і по полігону прилітали ракети, і детонація відбувалася складів із боєкомплектом. Тому, відповідно, повідомлення від АТЕШу, воно також переслідує ту ціль, аби ворог пам'ятав і знав, що всюди є очі української розвідки, що насправді підтримки із числа і цивільного населення в окупантів там немає, і за ними стежать, інформацію передають куди потрібно, і нові удари ракетні чи дронові будуть відбуватися постійно, так само і у різних районах Криму. Насправді, руха теж дійсно дуже активно працює як в тимчасово окупованому Криму, так і на інших окупованих територіях, і навіть у Росії такі повідомлення у них з'являються. І от з останнього також таких яскравих повідомлень від саме цього партизанського руху була інформація про те, що дійсно росіяни таки передислоковують свій Чорноморський флот, зокрема, наприклад, у Севастополі. Останнім часом, після того, коли до Криму постійно прилітає, то от бачимо зараз фотографії, це, власне, опубліковані рухом АТЕШ, які чітко демонструють те, що все частіше окупанти вирішують відводити від лінії вогню українських ракет свої кораблі. Десь куди вони саме їх передислоковують, наразі невідомо, але лунали раніше вже різні версії. Але точним факт залишається у тому, що у Севастополі, зокрема, цих кораблів стає менше. Тобто росіяни конкретно розуміють так, що українська ракета, якийсь добрий український дрон чи ще якийсь вид озброєння, обов'язково їх будь-де дістане російський корабель. І точно їм там не буде спокійно. Тож, якщо раніше росіяни спокійно собі залишали там і ракетоносії, і от калібри там запускали, зараз бачимо, останнім часом не відбуваються багато ракетних атак, то тепер зовсім іншою стала ситуація у Чорному морі. Вона кардинально змінилася, зокрема, після наших таких дуже вдалих атаках по як російських кораблях, так і по самому так Чорноморському флоту. Окрім того, на цих фотографіях, які ми з вами бачили, можна побачити навіть плавучий
кран. І от кажуть у Русі, що він таким займається будівництвом інженерних огорож від можливих висадок українського морського десанту чи атаки навіть надводних безпілотників. Тобто росіяни в Криму вже насправді абсолютно все намагаються зробити для того, аби українці їх там не дістали, будують огорожі. Бачили також неодноразово з вами, відводять кораблі. Тож можемо абсолютно точно сказати, що Крим уже абсолютно не плацдарм так для Росії. Ворог там ховає свої кораблі. До речі, про це саме говорив вчора Володимир Зеленський. Власне, Зеленський звернувся до учасників саміту парламентської асамблеї організації Чорноморського економічного співробітництва, де наголосив на тому, що за цей рік вдалося кардинально змінити ситуацію в Чорному морі. Росіяни втратили там ініціативу, втратили домінування, домінуючу позицію, якою так пишалися в Чорному морі. І їхній флот тепер ці корита з артилерійськими установками, з різноманітними засобами запуску ракет, ракетоносії і так далі. Всі ті їхні от кораблі, катери, які кошмарили і мали намір далі продовжувати це робити, от просто таки впливати через шантаж, через загрозу і на цивільне судноплавство в Чорному морі. Цю позицію Росія втрачає дуже стрімко, оскільки Україна знайшла інноваційний підхід, як винищувати російський чорноморський флот, як його чисельно зменшувати постійно. Йде мова якраз про застосування надводних дронів. Це ноу-хау, це абсолютна інновація, яка з'явилася в ході цієї війни і ніколи досі не була так широко застосована. Можемо якраз послухати фрагмент зі звернення президента, який стосується змін якраз у Чорноморському регіоні, в акваторії Чорного моря. Надалі з гостем нашого ефіру продовжимо цю тему. Вважаю, що нам усім варто приділяти більш уваги тому, що Україні вдалося у Чорному морі. Наша держава принципово змінила ситуацію у Чорному морі. Росія втратила контроль. Та й загалом втратила надію зберегти для себе Чорне море саме як плацдарм для агресії проти інших народів. Зробимо все, щоб посилити цей результат. Тож, дійсно, зафіксував ту важливу зміну, яка відбулася цього року президент Зеленський у своєму зверненні до учасників якраз саміту країн Чорноморського регіону. І от цю тезу ми почули щойно зі звернення президента. Тож, наскільки безповоротно, скажімо так, змінилося, чи безповоротно змінилася ситуація у Чорному морі, чи буде Росія намагатися повернути свої позиції, пануючи в Чорному морі, все одно більше ні в кого і близько за чисельністю такого флоту якраз у цьому регіоні немає. Росія залишається на домінуючій позиції, принаймні за кількісним, скажімо так, показником у цьому напрямку. Якщо якість втрачено, то кількість все ще за Росією, хоча ці кораблі росіяни, бачимо, відводять у безпечніші райони, у віддалені райони, ближче до свого узбережжя, до Новоросійська, і не застосовують так активно Чорноморський флот свій тепер у тих завданнях, які раніше планувалися. Тож, про ці критичні важливі зміни у Чорноморському регіоні говоримо далі із Андрієм Риженком, капітаном першого рангу запасу військово-морських сил України і стратегічним експертом консалтингової компанії «Соната». Пане Андрію, я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго ранку. Доброго ранку. Тож, власне, заява від президента пролунала. Чи ви згодні з нею на 100%, що справді вдалося досягти таких радикальних і досі небачених змін у Чорному морі? І чи взагалі історично такі от зміни, базовані на інноваціях, на застосуванні новітніх засобів, власне, впливу, раніше в історії саме військового флоту не відбувалися? Ну, дійсно, починаючи з липня місяця, ми спостерігаємо активізацію застосування нашим сектором безпеки і оборони різних дронів, як морських, повітряних, в комбінації з криватими ракетами. Таких атак ми спостерігаємо 2-3 на місяць от з цього періоду часу. І треба сказати, що вони мають серйозний вплив на супротивника. А супротивник дійсно частину своїх кораблів після цих атак, він, самих нових кораблів, він перекинув з Севастополя до Новоросійська. Ну, це стосується кораблів носіїв ракет «Калібр». Два фрегата
5 корветів і 2 підводних човна, всі нові кораблі, вони зараз знаходяться в Новоросійську. Дійсно, це так. Дійсно, треба сказати, що Росія, вона втрачає досить серйозні резерви свої на те, щоб посилити оборону пунктів базування Кримського півострову. Це також так, і ми це також спостерігаємо. Але дійсно до паритету на морі у бойових потенціалах нам ще далеко. Далеко, тому що дійсно у них за кількісними показниками вони мають перевагу над нами. І вчора було, наприклад, сповіщення оперативного командування «Південь» про те, що в Криму, тільки в Криму, ворог сконцентрував 800 ракет різного класу – морського базування, берегового базування, авіаційного базування. І всі ці ракети, вони націлені, звичайно, на Україну. Ми бачимо щодня фактично атаку росіян, також комбіновану, до речі, ракетами і дронами проти України. Сьогодні, сьогоднішня ніч не була виключенням. Ми бачимо, що атаку якраз була спрямована на південні області, Херсонську, Миколаївську, Одеську, якраз оці шахеди 136. Слава Богу, що ми навчилися їх збивати, але, атаки оттуда йдуть. В цілому, що стосується нашого досвіду застосування оцих дронів морських, дійсно, такої практики застосування морських дронів в бойових діях на морі до цього не було, такої масового застосування. І тут справа в тому, що проблема Росії в тому, що вона до цього часу притримується концепції холодної війни, коли там будувалися дуже великі кораблі, вони там планували такі великі морські битви десь там в океані. А то, що такі маленькі дрони, які мають бойову частину, можуть просто атакувати цей великий корабель в тому місці, де його не чекають. Такого, в принципі, багато хто не думав про це. Хоча певні такі заходи на кораблі є по боротьбі з підводними силами і засобами, і вони постійно відпрацьовуються. Що треба казати, коли робиш аналіз наших атак, то, як правило, такі дрони, кораблі не знищують повністю. Вони їх тільки роблять їм серйозну шкоду. Наприклад, такими дронами були атаковані обидва фрегати новітніх російських, як фрегат «Адмірал Ессен» і фрегат «Адмірал Макаров». Після декількох тижнів ремонту вони знову були поновлені, зараз знаходяться в Новоросійську, готові наносити удари. А тут я би ще подивився на те, чи спроможний зараз російський Чорноморський флот виконувати ті завдання, які він виконував до цього, і що ми бачимо в реаліях. У них було три завдання основних. Перше завдання – блокада північно-західної частини Чорного моря, і вона продовжується, тому що ми бачимо, що судноплавства у відкритому морі по тим міжнародним шляхам немає, і для цього у росіян, на жаль, є сили і засоби. Це якраз ті самі ракети, які знаходяться і на кораблях, і на берегових комплексах, і авіації. Ми знаємо, що два тижні тому на підході до нашого порту «Південний» судно одно, яке прибуло в терводи України якраз по тому безпечному коридору вздовж територіальних вод наших сусідів, воно було якраз атаковано на підході до Південного проти радіолокаційної ракети Х-31П. Оце завдання, на жаль, росіяни їм вдається зараз виконувати. І виконують вони їх якраз завдяки тим кораблям, які якраз знаходяться в Криму, в Севастополі, в Західному Криму. Там кораблі в основному це радянські побудови, але це завдання вони можуть робити. А друге завдання – це нанесення ракетних ударів. Дійсно, тут ми спостерігаємо паузу.
Крайній раз, коли був масований удар ракетами «Калібр», це було 6 серпня. Тоді, ну, на, я так розумію, на відповідь на наші атаки по Новоросійську, по Керченському мосту, вони нанесли масований удар. Там порядка 60 було ракет, з них 20 були «Калібр». Але, ну, опять же, ну, дуже багато хто каже про те, що і наша розвідка, що росіяни, вони зараз, ну, готуються до зими, до холодів. І можуть ці ракети використовувати тоді. І це, я думаю, ну, це, ну, є в цьому серйозна така, от, на жаль, для нас загроза. Тому для цього потрібно готуватися. От. Ну, я скажу, для того, щоб ми реально, ну, как би вирівняли отой паритет на Чорному морі. На жаль, при всій інноваційності підходів дронів, нам потрібен надводний флот. Без надводного флоту ми не зможемо взяти під контроль величезні, ну, верніше, по ці от райони північно-західної частини Чорного моря. Ну, це така класика, але без цього, ну, ніяк. От, рейди, це дуже, ну, як би, вони працюють, оці рої або зграї комбінованих дронів морських, повітряних ракет, вони працюють. Але, ну, нам потрібен надводний флот, на жаль, ну, от, без нього ніяк. Я думаю, що таким флотом може бути невеликі платформи, такі от катери 20-50 метрів, які би супротивник, ну, не мог би, не був би здатен виявляти настільки, як ми можемо виявляти, наприклад, їх великі кораблі за розмірами маневрені, які могли би застосовувати фактор раптовості, які могли би ми базувати десь, ну, скажімо, можливо, навіть і на річках. Тобто це, скоріш за все, так званий такий москітний флот, ракетні катери, амфібійні катери. І вони могли би, ну, нам би надати можливості контролювати краще би північно-західну частину Чорного моря і, ну, відновити судноплавство там повністю, як це було до початку війни, і вирішити інше питання. Але, опять же, позитивна тенденція на Чорному морі безсумнівно є, але постійно треба працювати над тим, щоб, ну, щоб противник, щоб тримати оцю, от, скажімо так, от, ініціативу застосування нових інноваційних прийомів над тим, щоб супротивника постійно позбавляти його фізичної переваги. Що стосується поселення якраз українського флоту, чи є в Україні взагалі можливість самостійно поселювати цей флот, чи є у нас для цього ресурси, чи все ж таки це більше таке звернення до партнерів, які можуть нам з цим більше допомогти? Ну, України є свої можливості, як би, будувати кораблі. Кошти є в бюджеті Міністерства оборони. Якась кількість їх дійсно може бути витрачена на замовлення таких кораблів. Звичайно, якщо, ну, такі проекти вони вдалі, то партнери прийдуть на допомогу і, значить, можуть, я так думаю, надати таку допомогу для того, щоб от якраз, ну, от спроможності, оці забезпечення безпеки на морі, судноплавства, недопущення агресії, щоб вони, ну, були доставлені в Україну. Ну, тому що сума це досить велика, вона, опять же, обраховується, ну, цей проект, скажімо, це декілька мільярдів доларів. І це, і чим більше корабель, тим, ну, більша ця сума, ця вартість. Тому що це ж не тільки, от, скажімо, корабель сам, це і система базування, і тренування, і боєзапас, і головне, ну, і його обслуговування технічне. Новий корабель – це тільки 30% вартості його у порівнянні з тим, що потрібно витратити на його обслуговування протягом життєвого циклу корабля або катера 20 років. Тобто це 70% йде якраз на це. Це дуже комплексне завдання. Я думаю, якщо там є баланс і гармонійність, то, звичайно, партнери завжди допоможуть нам це завдання вирішити.
Що стосується також переміщення кораблів, загалом, звісно, що якщо порівнювати ситуацію в Криму на початку повномасштабного вторгнення і зараз, це кардинально різна ситуація. Тоді звучали такі фрази про червоні лінії, що нічого в Криму не буде відбуватися, а зараз по факту ми бачимо переміщення кораблів, постійні атаки, і як ракетні, так і дронові абсолютно різні. Тим не менше, це от переміщення кораблів російських, чи воно вплине дуже на безпекову ситуацію, так серйозно, чи це все ж таки така тимчасова історія, коли вони шукають спосіб, як повернути туди свої кораблі, чи все ж таки це вже надовго, і от цих ракетних атаків, наприклад, як серед наслідків, ми можемо не спостерігати довший час? Ну, червона лінія – це категорія така більш політична, ніж військова. От, тому тут, як би, ну, я нічого не можу сказати. Ну, зараз, то, що я ще повторюсь, з липня місяця цього року ми дуже інтенсивно застосовуємо тактику оцих от асиметричних ударів по, і по Криму, і по цілям в морі навколо Крима. Ну, починаючи з перших таких атак минулого року, росіяни перегрупували частину своїх кораблів, ну, вона досить невелика, відверто кажучи. От, в Новоросійськ нові кораблі носії калібрів, самі цінні кораблі вони тримають там. Завдання свої по нанесенню ударів вони можуть виконувати з рейду Новоросійська, тому що дальність це дозволяє, на жаль. І єдина, ну, така перевага для нас – це то, що у наших систем ППО є більше часу для реагування, тому що там дистанція просто більше. А у нас є можливість фіксувати, ну, от, факт старту ракет з надводних кораблів. От. Тому, ну, как би, тут, ну, не дуже багато змінилося, скажімо так, в плані того, щоб ми там мали захист. От завдяки от цьому переміщенню. Так, загроза для них збільшилась, це 100%. Але, ну, потім, опять же, половину десантних кораблів перебуває в Новоросійську, половину в Севастополі. Севастополь вони продовжують використовувати для ремонту своїх кораблів. Там є завод у них, і не один, який може такі функції виконувати. До речі, є і в Керчі. Ну, по Керчі була атака недавно, на завод залів. Тобто, ну, Крим, він продовжує виконувати функцію непотопляємого авіаносця. І от цю функцію якраз, на жаль, зараз найбільш вона актуалізована проти нас, проти України. Це перешкоджання судноплавству і нанесення ударів по території України. От, опять же, ми відповідаємо, але, ну, фізично і кількісно супротивник все ж набагато сильніше нашого. Ми будуємо також оборону, ми знаємо, що ми значно, наприклад, підсилили ППО зараз. А от, і те, що було минулого року, зараз такого вже немає. Коли, пам'ятаєте, перші нальоти, наприклад, шахедів, там фактично, ну, більшість з них, вони, жаль, вражали ціль. Зараз, ну, зараз, от сьогодні вночі 9 з 10 було знищено. Тобто, ну, тут є таке, ну, опять же, треба постійно нарощувати сили. І вірний концепт, вірні підходи, вони допоможуть нам раціонально використати наш власний ресурс і залучити для цього допомогу партнерів. Пане Андрію, два питання буквально. Ви про шахеди згадали, які справді в значній кількості збивають наші захисники неба. Пам'ятаємо, декілька місяців поспіль росіяни спрямовували день у день ці шахеди саме на територію Подунав'я. Це південна частина Одещини, на річкові наші порти у герлі Дунаю. Зараз же бачимо, що маршрут змінився. Ці дрони летять переважно останніми тижнями на захід країни через південь. Власне, оця зміна, вона з чим пов'язана? Тобто, настільки завдали багато шкоди, що нашій інфраструктурі портовій там у районі Дунаю, що навіть от росіяни вирішили, що їхнє завдання там виконано, чи посилилась там якраз система ППО, і росіяни вже не мають такої можливості ефективно атакувати ці порти, чи просто ця пауза з якимись іншими планами ворога там і ситуацією в регіоні пов'язана. Як взагалі це сприймати? Те, що зараз насправді шахеди туди в район Ізмаїла, скажімо так, Рені не летять. Ну, слава Богу, що так, тому що багато шкоди вони там наробили.
Але ну, сьогодні вночі, ми пам'ятаємо, я тільки подивився, зведення Генерального штабу, атака була по Херсонській, Миколаївській областях і по Одещині. Я думаю, що зараз вони дивляться ну, на ті порти, на ту інфраструктуру, яка ну, зараз активізувалась завдяки оцій дорозі життя через ну, цьому коридору, який зараз, ну, скажімо, був встановлений і працює через західне узбережжя Чорного моря. Дійсно, вони застосовують ці шахеди і для ударів по західних областях. Я думаю, що ці удари по західних областях України, вони в основному пов'язані з поставками зброї. Якщо там якимось чином, ну, я так розумію, вони отримують таку інформацію, то можливо, що от якраз з поставками зброї це і пов'язано, тим більше, що про це кажеться в оцих от пабліках російських, там, коли їх читаєш, ну, там, як завжди, все 100%, значить, вражено, збито і так далі. Ну, це понятно, але сам факт можна використовувати. Тобто, вони пилюють таким чином на допомогу нам от якраз військово-технічного характеру. Пане Андрію, дякую вам дуже за відповідь. Ще одне питання залишилося у запасі. Мусимо, власне кажучи, перервати нашу розмову, бо попереду хвилина мовчання, але принагідно запрошуємо вас і надалі приєднуватися до наших ефірів. Дякую дуже. Андрій Риженко з нами був на зв'язку.